Новини на телеканалі Миколаїв. Я вас вітаю. В зоні проведення антитерористичної операції посилюється вогонь з боку бойовиків. Загалом російсько-окупаційні війська обстріляли позиції українських військових понад 60 разів. Для провокацій ворог застосовує майже усі типи зброї, починаючи зі снайперських гвинтівок і закінчуючи забороненою мінськими домовленостями артилерією. На Маріупольському напрямку зі 120 та 82 міліметрових мінометів окупанти обстрілювали Красногорівку та Мар'їнку. З гранатометів та стрілецької зброї вони вели вогонь по Павлополю, Гнутовому, Гранітному, Водяному, Новогригорівці, Широкиному, Талаківці, Мар'їнці. На Луганському зі 122 міліметрової артилерії по Троїцькому. З мінометів різних калібрів та гранатометів різних систем по Новозваніці та Троїцькому. З озброєння БТР та великокаліберних кулеметів по Кримському. По станиці Луганської стрілецької зброї. На Донецькому напрямку зі 120 та 82 міліметрових мінометів російсько-окупаційні війська обстрілювали наші позиції в районі Авдіївки, Зайцево, Новгородського та Троїцького. З гранатометів та стрілецької зброї стріляли по Авдіївці, Майорську, Північному, Новоселівці, Другій, Залізному, Верхньоторецькому та Зайцевому. По Опитному вогонь вів снайпер, а по Авдіївці – БМП противника. Загалом відбулося 62 обстріли. І впродовж військової тематики офіцерів запасу поки не призиватимуть на службу до Збройних сил України, як про це повідомлялось раніше. Про це заявив заступник начальника головного управління персоналу Генштабу полковник Марко Андрусяк. За заявою Генерального штабу Збройних сил України, офіцерів запасу призиватимуть лише за нагальної потреби. Закон передбачає, що призов оголосять тільки після наказу Міноборони. Рішення про призов ще не прийнято. В разі, якщо такий призов оголосять, офіцери запасу проходитимуть обов'язкову підготовку на курсах при вищих військових навчальних закладах. Програма для цих курсів буде готова у лютому 2017 року. Підготовка офіцерів триватиме до 3 місяців. Після завершення курсів їх розподілятимуть по частинах, окрім зони проведення антитерористичної операції. На Донеччині та Луганщині призвані офіцери служитимуть лише добровільно або після укладання контракту про проходження військової служби. І до інших тем. У Головному управлінні Державної фіскальної служби в Миколаївській області прозвітувала про підсумки роботи у 2016 році щодо забезпечення виконання доведених завдань з наповнення державного та місцевих бюджетів. У 2016 році органами Державної фіскальної служби у Миколаївській області з урахуванням митних платежів до бюджетів усіх рівнів мобілізовано 10,7 мільярдів гривень з податків та зборів. Непосредственно в госбюджет собрано 7 мільярдів гривень. Якщо говорити про прирост к прошлому году, то обеспечен прирост в размере 1,7 мільярда гривень или 31,5% к уровню прошлого года. Непосредственно органами налоговыми обеспечен сбор в госбюджет 2,7 миллиарда гривен. Досить вагомим податком в державному бюджеті вважається податок на додану вартість. У 2016 році його питома вага склала 40%. Если говорить о абсолютных цифрах, то НДС в бюджет собрано 1,2 миллиарда гривен. Это на 500 миллионов гривен или почти на 70% больше, нежели в 2015 году. Одним з основних податків саме в місцевому бюджеті залишається податок на доходи фізичних осіб. Органами ДФС проводиться робота з легалізації підприємцями найманих працівників, ліквідація так званих заробітних плат в конвертах. Благодаря всему этому у нас увеличение к прошлому году по этому налогу составляет 51%. То есть дополнительно по источнику мы обеспечили к прошлому году 766,5 миллионов гривен. У Головному управлінні ДФС також зазначили, що не лише завдяки роботі податкової служби, але й за розуміння громадян-платників податків, у 2016 році досягнуто прибуток податкових коштів у бюджети всіх рівнів. Валентина Гурова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. І далі про ще одні підсумки. Протягом минулого року ювенальні прокурори Миколаївської області відстояли права 261 дитини. Про це йшла мова на прес-конференції в обласній прокуратурі. Докладніше про досягнення ювенальної юстиції Миколаївщини наші кореспонденти.
Увага ювенальних прокурорів у минулому році була зосереджена на захисті прав і свобод дітей. Так, в інтересах неповнолітніх громадян у сфері охорони дитинства прокурорами заявлено до суду 36 позовів на загальну суму майже 16 мільйонів гривень. Це позови різних категорій, це і захист житлових майнових прав дітей, і захист на отримання соціальних виплат, захист, в тому числі тут вирішувалися питання в судовому порядку захисту прав і інтересів держави у сфері охорони дитинства, тобто щодо цільового використання приміщень навчальних закладів. Окремо ведеться робота з підлітками, які неодноразово порушували закон. Стосовно рецидивної дитячої злочинності, ювенальні прокурори організовують перевірки в органах кримінальних виконавчих інспекцій. Виявлено ряд порушень щодо своєчасності постановки підлітків на облік, проведення з ними профілактично-виховної роботи. На усунення порушень законодавства внесено 40 документів реагування, за результатами розгляду яких притягнуто до відповідальності 26 посадовців цих органів. Також ювенальні прокурори разом з органами поліції, службами у справах дітей та органами освіти спрямовували свою діяльність на зниження рівня підліткової злочинності. Сприяли загалом зниженню рівня підліткової злочинності по області на 45%. Якщо у минулому році підлітками було вчинено 325, у 2015 році, вірніше, було вчинено 325 злочинів, то у 2016 році ними було вчинено 178 злочинів. Органи прокуратури запевнили, що й надалі будуть принципово та безкомпромісно реагувати на порушення прав дітей і держави у сфері охорони дитинства. Наталя Забазнова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом на абітурієнтів 2017 року чекають зміни. Міністерство освіти і науки України внесло деякі корективи до процесу вступу. Про переваги і недоліки, які принесуть нововведення, далі у сюжеті. Зміни в системі вищої освіти набули чинності в січні. Так, пріоритет при зарахуванні на бюджетні місця у медичні і педагогічні виші надаватиметься абітурієнтам, які підпишуть договір з навчальним закладом про згоду на роботу у сільській місцевості не менше, ніж на 3 роки. При вступі тепер можна подавати 9 заяв на 4 спеціальності. Буде лише 1 хвиля зарахування, а не 3, як було раніше. У таких умовах втрачається шанс поступити на звільнене місце під час 2-ї або 3-ї хвилі зарахування. Стипендію у розмірі 1000-2000 гривень платитимуть студентам-пільговикам. Це інваліди 1-ї, 3-ї груп, чорнобильці, студенти з дітьми та із малозабезпечених сімей. Також право на стипендію матимуть ті студенти, які добре навчатимуться та братимуть активну участь у житті вишу. Сертифікати ЗНО 2016 можна буде використовувати при вступі у цьому році. Ведуть квоти для певних категорій осіб. Учасників АТО, демобілізованих після закінчення реєстрації на ЗНО, осіб, які не зможуть складати ЗНО за станом здоров'я, інвалідів 1-ї, 3-ї груп. Для них у кожному виші виділять 10% бюджетних місць. Для сиріт і тих, хто покине Крим після 1 січня 2017 року, виділять 20% від держзамовлення у 12 українських вишах з центрами Крим-Україна. Бонус отримують жителі Донецької, Луганської областей. Їм до рейтингового сертифікату ЗНО додадуть 4 бали. І селяни до кожного предмета вони отримують по 3 бали. Вчений ступінь спеціаліста скасують, а ступінь бакалавра стане вищою освітою. Поняття «неповна» та «повна вища освіта» зникнуть. Тепер студент, який отримав кваліфікацію бакалавра, зможе одразу працювати за професією, що надасть йому змогу переконатися у правильності вибору і, можливо, продовжувати навчання в магістратурі. Без ступеня магістра неможлива кар'єра медиків, фармацевтів, ветеринарів, наукових діячів, викладачів і людей, що займаються інноваційною діяльністю. Всі умови розміщені на сайті Міністерства освіти і науки України. Олена Спірігова, телевізійні новини Миколаївщини. Зима – чудова пора року, але з усіма радощами та розвагами вона приносить із собою і роботу для рятувальної служби. Одна з найнебезпечніших пасток – це криха. Що ж необхідно знати про правила поводження на закрижанілих водоймах – далі в сюжеті. Як відомо, здебільшого потрапляють в крижану пастку рибалки та діти. Зазвичай проблеми виникають через неспроможність людини визначити товщину льду. Найбільш небезпечна крига – перша та остання, адже вона ще надзвичайно тонка і не витримує ваги навіть маленької дитини. Під час руху по льоду слідкуйте за його
за його поведінкою та поверхнею. Обережно обходьте небезпечні місця, де ростуть кущі і трава. Особливу обережність приділяйте у місцях із швидкою течією, джерелами, струмками. Міцність льоду можна визначити візуально. Зелено-блакитний колір криги свідчить, що вона міцна. Білий означає, що міцність льоду зменшується приблизно у 1,5 рази. Але найнебезпечніше ходити сірою кригою, оскільки цей колір вказує, що її структура неоднорідна. Якщо лід достатньо міцний, негайно зупиніться і повертайтеся назад тим же шляхом, яким ви прийшли на це місце. Та намагайтеся робити перші кроки, не відриваючи ноги від землі. Що стосується рибалок, то для них є особлива пам'ятка. Вирушаючи рибалити, попереджайте рідних, куди йдете. Займайте місця розосереджено та слідкуйте за своїми товаришами. Завжди будьте напоготові. Обов'язково майте при собі міцну мотузку завдовжки 15-20 метрів із петлею на одному кінці. Ніж, який допоможе вибратися на лід, якщо раптом провалитесь. Та найголовніше правило – це взагалі утримуватись від льодових розваг або підлідної риболовлі. Дотримуючись цих простих настанов, крига буде безпечною для вашого життя. А якщо ви стали свідком надзвичайної ситуації, рятувальники радять не випробовувати сили й долю, а телефонувати 101. Олександр Гордієнко, телевізійні новини Миколаївщини. Українка заспівала під бандуру пісню «Алілуя» легендарного Леонарда Коена і довела, що цей музичний інструмент може звучати сучасно. Учасниця хмельницького гурту «Крут» Марина Круть виконала кавер в рамках проєкту «Пісня під бандуру». Мета проєкту – показати, що бандура може звучати сучасно, а робиться це з допомогою виконання на цьому музичному інструменті неочікуваних версій різних відомих хітів різних епох та періодів. Марина Круть – відома бандуристка, яка сміливо та впевнено експериментує з народним інструментом і руйнує міфи щодо його архаїчності. You say I do, then I'm aware. I don't even know the name. But if I do, I really watch it to you. You're a blast of light in every word. It doesn't matter. Що ж, це були всі новини на цей час. Більше інформації ви дізнаєтесь вже у вечірніх випусках телевізійних новин Миколаївщини. Тоді і побачимось.